Музика Галини Топоровської. Слова Антоніни Листопади. Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь карає тяжко. Всі українські діти віднині родом із Чорнобиля. Вранці чорний янгол наді мною, я у чорній вишиванці. Ювілейний сон в руїнах, і ні проскури, ні паски, я печаль твоя. Отпочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синові несучи. Спочивши, скорбна я скажи, що впаде кара невсипуща, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.